Бойове покоління для майбутнього нації. На Одещині ветерани війни виграли міжнародний грант та на ці кошти відкрили сучасний молодіжний простір. Він облаштований за всіма вимогами безпеки, а для самореалізації підлітків тут з десяток творчих студій. На презентації проєкту побували і наші кореспонденти. Село Курісове під Одесою – гуртожиток місцевого аграрного коледжу. Ще два місяці тому тут був звичайний підвал, бетонна підлога та голі стіни. Тепер на 200 квадратних метрах зроблено ремонт. Є телевізор, проєктор, навіть кавомашина. І сьогодні це сучасний молодіжний простір. Допрацьовувалося освітлення, встановлювалися системи вентиляції, обладнання та мебель. Простір назвали «Yellow Submarine». Не випадково, адже немов підводний човен, він може працювати автономно. На випадок знеструмлення є генератор, власні системи опалення та, головне, безпека, оскільки це і укриття, і центр дозвілля одночасно. Під час будь-якого заходу не буде жодних перерв, це вже безпечне місце. І якби це покращить психологічний стан, не буде на це звертатися, хоч на цей період не буде звертатися увага саме на тривогу, на загрозу життю, тому що тут можна себе відчути в безпеці. Ремонтні роботи проводили самотужки, а ось будматеріали та обладнання придбали за грантові кошти. Міжнародний грант на 500 000 гривень виграла місцева організація ветеранів російсько-української війни. Фронтовики пояснюють, чому свої зусилля спрямували саме на нове покоління. Сьогодні ми є свідками війни, дуже серйозної війни. Дуже багато людей гинуть за те, щоб держава наша існувала. Якщо ми не будемо працювати сьогодні з молоддю, якщо нам не вдасться зберегти наш найголовніший ресурс, нашу молодь, нашого майбутнього просто не буде. Простір працює щоденно. І для студентів коледжу, і для місцевих школярів тут є кінотеатр, різноманітні творчі студії, також проводитимуться інтелектуальні ігри, семінари, а для неформального спілкування є кав'ярня та по неділях навіть відбуватимуться дискотеки. Діти задоволені, адже раніше такого в селі не було. Ні, насправді тут немає куди сходити, ну, парки, ну, взагалі, ну, немає нічого такого цікавого. Найбільше мені сподобалося, мабуть, що кав'ярня, можна буде попити каву, чай з друзями, поспілкуватися з людьми. Ну, так як зараз йде війна, я не можу сказати, що будуть саме повноцінні дискотеки, але, можливо, буде щось типу вечірок, якогось вечірнього вечора, такого з тихенькою музикою. Українською. А у дитячому фонді ООН, який, власне, і надав грантові кошти на проєкт, впевнені, що новий простір вплине на розвиток громади в цілому. Ми впевнені, що кожна гривня, яка інвестована в молодь зараз, навіть під час війни, вона окупиться сотнями тисяч гривень в майбутньому, тому що саме ця молодь буде надалі тою силою, тою рушійною силою, яка буде відновлювати Україну. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.